В обласній бібліотеці Чижевського презентували світовий бестселер «Школа майбутнього». Автор книги Кен Робінсон, він вважається одним з найбільших новаторів у системі освіти. Переклала «Школу майбутнього» Ганна Лелів. Книгу в Україні представляє директор львівського видавництва «Літопис» Михайло Комарницький. Кен Робінсон консультував уряди багатьох країн, різні міжнародні громадські організації і навіть ходив в число 4 радників уряду Сінгапуру, коли Сінгапур ставив собі за мету стати інноваційним центром Південно-Східної Азії. Кен Робінсон є автором 4 книг, це його остання книга. Книжка вийшла друком на українській мові у 2006 році. Наразі триває презентаційний тур «Школи майбутнього» містами України. В самому виданні йдеться про те, що старі системи навчання в школі не сприяють розвитку творчої особистості з урахуванням умов сьогодення. Відповідна думка Кена Робінсона в цій книзі полягає в тому, що ми живемо в цифрову епоху, зовсім іншу епоху, ніж та, яка була в 19-му чи 20-му столітті. І, відповідно, система освіти має, він вживає слово, не реформуватися, а трансформуватися, щоб задовольнити всі здібності і таланти, верніше, розкрити здібності та таланти кожної дитини, і щоб дитина, пішовши в великий світ, могла реагувати на ті чи інші життєві виклики. На презентацію до книгозбірні завітали викладачі шкіл та вишів міста. Ця книга для нас, ну, такий погляд, звичайно, авторський, але погляд у майбутнє. Я знаю, що учасники проєкту, які готували закон про освіту України, так само знайомлені з цією книгою, і вони дещо покладалися на ці моменти, які викладені автором. І тому, мабуть, це один із варіантів, один із поглядів, який нас буде рухати до нового бачення. Кілька примірників «Школи майбутнього» відтепер є і у бібліотеці Чижевського.